Новий герой з'явиться на екранах. Привіт, тут хтось є? Сьогодні Руденція впаде! Так, Ротекс! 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 Пацюки збираються захопити Руденцію! Вони будуть тут за три дні! Битва за Руденцію починається! Воїни, в атаку! Так! Коли чарівне королівство під загрозою, починається найбільш неймовірна подорож. Подорож сповнена небезпеки. Тікайте! Я повинен дістати сумки! Швидше! Вони не встигнуть. Ще трохи. Я ж казав. Інтіяпа! Пригоди мишеняти. Привіт!